Добрий вечір. Закінчила свої справи по городу сьогодні. Полила свою городинку. Дивіться, яка барабуля вже мені по пояс. Уже он навіть на цвіт вибиває. Дивіться. Посадила цибулю на зелень між рядами перцю і баклажанів. Вон. Полила, ну і чекаю, вражаю. Горошок такий тут у нас зацвів. Красивий. Горох взагалі так красиво квітує, не можу налюбуватися. Ходимо тільки з мамою, заглядаємо, коли ж він уже буде, щоб можна було його їсти. Ми любимо їсти його зелененьким. Та мати попідв'язувала різні є сорта. Тут, бачите, є низькорослі, є високорослі. Ну, різні є. Але мені щось не подобається оце. Це, типу, йому мало цього. Вологі, чи це воно вже хворіє? Щось незрозуміло. Може взяти та й полити, я не знаю. Поки що ми не кидали полив капельний. Наче ще земля волога була. Якщо туди палець засунути, то земля наче ще й волога. Коротше, не знаю. Чесночок мама вже он обломує йому вусика. Наче вже пішов ріст. Капуста вже яка, дивіться. Ось полила в коробі морквичку, трохи так, салат, вже треба полоти, воно так швидко все затягує. Вчора прополола тільки вон квасоль, вже дивіться. Сьогодні полила шпинат, він вже ліг, я його так пополивала конкретно. Ось огірочки, дала огірочкам вже палочки, він поливала, та один огірочок на бік он упав, хай за ніч чіпляється. Вон. Вже зніму вже трішки пізніше, зніму вже цей, як воно називається, ну вже порваний цей. Це він притіняє у мене парничок, та й вже буде якось. Ось. Тут також огірочки, наче непогані, томати. Ось. Я йду сюди. Вечором пройдемося з вами. Глянемо, що тут у нас відбувається. Гуси лягають вже спати. Подивимось, каченята чи сіли, бо 3 дні я їх уже заганяю. О, сьогодні новинка. Сьогодні каченята самі майже сіли в будку. Дивіться, дивіться. Тихо, тихо. На цих розумашок. Боже, сьогодні вже всі сіли. Що таке? Що таке? Дивіться на них. Ви мої розумашки такі. Папу на вас. Молодці. Бачите, качка сама вже. 3 дня і вона вже знає, що треба заводити. Господи Боже, чого кричать? Чого це верещать? Що ти верещиш? Волає вони. Дурне. Водичку ще заміню. Тепленьку. Тихо, не оріть. Волають. Волають, наче бешені. Чого волати? Що таке? І до вас зараз дійду. Тільки ж воду заміню качкам. Не тільки за вами доглядати. Чи починяти? Що ти квакаєш? Чого ти квакаєш? Що? Вода є?
Так, яка там вода? Кажи. У нас вода закінчилася, що за царя гороха. Да? Гоша, ти що? Не можеш виховати своїх підопічних? Ні, Гоша, ви вже гуляли сьогодні. А хай пробіжаться, смішно, вони так бігають. Йдіть сюди. Диви. Бандюки болі. А зараз ми трохи побігаємо. Ось сюди. Маляки, йдіть сюди. Ось сюди. Ану, йдіть за мною. Ось такі гуси. Пішли, я вам воду заміню. Давай.
Бачили мій прикид? У мене штанці, а наверх одягнута спідниця. Це я пішла в спідниці на город, а в мене на городі сохне білизна. Ось. І закусали мене комарі. І довелося вдягнути під низ штанці. Так що не дивуйтеся. А ось мої менченькі. Ось, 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 ось. Іди сюди. Іди сюди. Боже мій, зайчики такі. Такі маленькі. Цілий день були і ці старшенькі. Як вони? Гусенятка. І маленькі бігали на вулиці сьогодні. Вони в нас купаслися сьогодні. Паслися. Маленькі паслися. Усі-сі-сі. Як вони цікаво квакають. Курчаточка там водичку п'ють. Під лампою он дрихнуть. До речі, ще на вечір треба індичаткам занести їсти. Вон ті там дрихнуть. Ну, нехай сплять. Бентамочки вже посідали. Бентамочки, привіт. Що ви? Що ви, мої бандитки малі? А? Як справи? Петрушка. Які Петрушка? Малі курочки такі. Геть манюсінькі. Вони наплодили курчаток цьому році. Такі мої розумашечки. Маленькі. Так, ну тут вже позакривало, зараз тільки з вами сходимо, візьмемо цих, ой, курчаток лупляться же ще, курчатка. А ти що, наблюдаєш тут? А? За ким спостерігаєш? Так, в мене тут квочки луплять. Давайте глянемо. О, щось, а, це якраз ось вилазить. Воно народжується. Курча. Із яйця барвистої він. Дивіться, народжується малюк. Так, що в тебе тут? Добре, зараз це його заберемо. Тут що в нас? А в тебе що? В тебе тут ще нічого, да? Тут у неї трішки пізніше мають бути малюки. Так, бандитка? Вони всі бандити, як ви зрозуміли. Народжуєшся чи ні? Ну ти народжуєшся? О, народився! Ай, Боже, ну вилазь. Лізе, вон, дивіться. Вилазь, вилазь. Так. Бачки, вон, воду хляпають. Показуй. Ой, їй тут мале. Так, а що це тут таке? Так, це мені не подобається. Треба йому подивитися, що там воно. Давай цього малого сюди. Лізь туди під маму, тоді заберу під іншу кочку. Так. Ці надкльовані. Цього зараз будемо рятувати. Подивитися, що тут зараз на паузу поставлю. Так. Тут закриваємо на ніч. Так. Що ти там квакаєш? А це занесемо зараз під ту квочку. О, те вже вилізло. Вилізло воно вже. Так. Вилізло і погнало під маму туди, в глибину. Так, оце цьому трохи вон відкрила, бачите? Плівку ту, що засохла. А ти що дивишся? Ой, зараз перенесу під ту квочку. Дивимось, що з нього буде. Так, там зараз заберемо курчаток. Ой. Качка зараз нам зробить діло. Що ти, мамашка? О, ну, дивіться. Хто ти тут налупився тут такий? Ай, Боже, ходіть під лампу. Голощейка, дивіться, яка цікава. Також якесь цікаве, сіре. Так, тут ось хтось народився. О, чубата яке, дивіться. Дивіться, який чуб. Аж ціла голова з чубом. Там ще що? А, он ще є щось вилупилося. А, Боже, що ці такі курчата цікаві. Ось іще. Там мокрий він. Червоний якесь. Чорне. Да, тють? Все, більш нема?
Ой-ой-ой-ой, туди, хай ті лізуть, ми зараз від той вже перенесемо тих два, щоб їй тут не заважали. Давай цих два маленьких, новонароджене і те, що вже трішки підсохло, вон несемо під одну. На-на, все-все, лупи-лупи. А цих зараз заберемо. Малюків, отаких малюків. Такі у нас малюки новонароджені. Качка, ну ти якась странна. Зараз заберемо їх собі в подол. І я додому принесу подолі. Курчаток. А ви що подумали? Так. Ой, Боже! Ти дурне! Куснуло мене, бачили? Так. Качка, і чекайся від мене. Я тебе прошу. Все. І так, качка, він сидить. Все. Все. Забираємо малюків. І йдемо. Так. Так, закриємо, щоб нікуди ніхто не зміг утекти. Все. Да? Качуреки. От качуреки. Так. Такі ось малюки в мене їдуть. І зараз занесу їх під лампу, покажу вам, які там налупилися. Ось там австралорпи налупилися і мішані мої курчаточка. Вроді би як мають забрати їх, замовлені вони. Надіюся, що заберуть люди. Свинки сплять. Ось. А ми ще зайдемо тоді до індичаток, занесемо їм їсти. Ні, я передумала. Ми зайдемо зараз до індичаток, я вам просто їх покажу. А занесемо ми їм їсти без вас вже. Да? Індичатка, добрий день. Ой, вечір. Привіт! Свариться вон щось. О, сварони малі. Так що такі справи, зараз принесемо їм їсти. Ось отакі налупилися. Такі вон тут вже ті австралорпики трохи старші, староваті вже. А ті вже, ой, ті маленькі ще. Що ви тут? Вона какулювали вже? Не дуже, так що нормально. Так. Такі голошички є вон, є бородаті такі курчатка. Цікаві, чуваті вон є з мого господарства. Вон такі зайчики маленькі. Так, а тут що у вас? Що, лампа перегоріла чи що? Блін. Це робить оце. А, може вона вимкнута. О, фух, злякалася. Так, це старшенькі. Ну, може їм, до речі, вже й на ніч не вмикати. Ні, напевне, вони вже будуть спати без лампи. Ось, такі малюки. Нати вам трохи ще на вечір. Ой, тихо-тихо. Тихо-тихо, не ганяйте, бо там ще маленькі є, не топчіться по них. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Тихенько. Все-все, маленькі. А я зараз індичаткам ще занесу, та й все. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, чого ви такі лякані? Що таке? Що? Ці ще маленькі. Такі справи, друзі, всім. Пока-пока. Тихої ночі всім.